Усім привіт! Це відео про справжнього героя. Уявіть собі, Маріуполь в оточенні, наші воїни на Азовсталі стримують ворога, який переважає їх у десятки разів. І вам приходить чудова пропозиція на гвинтокрилі пролетіти через всю Україну в Маріуполь і спробувати там вижити. Звісно, гарантій ніяких ніхто не дає. Азовець на позивний Вишня – це людина нереальної сміливості. Він полетів у Маріуполь, отримав поранення, потрапив на Азовсталь, пройшов пекельний полон і дивом повернувся в Україну. Ти з шевроном Динамо летів на Азовсталь? Є варік полетіть, це білет в один кінець. Як так довго тримався? Безсмертного включив. І все. Вся Європа не могла взяти Дюнкерку, Сіркова з козаками взяв. Я. Знаємо, як воюєте ви, як воюють ці росіяни. Вони хоч щось вміли? Та вони бігають отак, як баранчики. Це були думки про самогубство. Хлопці там деякі поранені, там тримали мішок для ампутованих кінцівок, там хтось їсть, там тому ріжуть руку. Ти потрапив в Маріуполь, де можна було померти будь-яку секунду. Ага. Ти відчув, що ти на своєму місці? Там кайфово було. Ви виходили, у вас росіяни питали, і ви перейшли на українську мову. Що раз скажеш, на своїй телячій мові, ви... Друзі, тема Азовсталі дуже важлива. Часто соціальні мережі називають цей контент дуже чутливим, вони його банять, але ми повинні його поширювати. Тому попрошу вас вподобати це відео, прокоментувати, що ви взагалі думаєте про Азов, про героїв Азовсталі, ну і звісно, щоб поширити це у своїх соціальних мережах. Тебе знають як такий позивний Вишня. Чого Вишня? Це ж не пов'язано з прізвищем взагалі. А тут теж батько. Мені було 3 роки, і я почав на якомусь ринку кричати «Хочу вишні», і лишився вишні. Ти взагалі маєш родину? Тому що я на тебе так подивився, ти такий брутальний дядько, який поїхав в саме пекло. От як тебе відпустили, як ти своїм пояснив, що ти їдеш туди? Це ж по факту нереально дорога в один кінець була. Та ніхто не знав. Мати не знала. Тільки дівчина знала. А як ти сказав дівчині, що ти летиш в Маріуполь? А я не сказав, вона відчула. Ні, я сказав, що я їду там, де саме гаряче, і все. Тобі пройшла пропозиція, можна полетіти в Маріуполь на гвинтокрилі через всю Україну, через російські ППО. Ну так. Ти довго думав, чесно, туди полетіти? Тому що по-хорошому це треба бути максимально відмороженим. Я не знаю, яку треба мати сміливість, щоб туди поїхати. Мабуть, 20 хвилин ми погодились. Є варік полетіть. Це білет в один кінець, допомогти хлопцям. Окей. Не казали, що у вас там є шанс вижити? Просто прямо казали, що це один кінець? Так. Що в тебе було в голові, коли ти сидів ці 20 хвилин? Про що ти думав? Зараз згадуєш? Кайфово летіло. Дуже низько, і ми з шасі чіпляли то землю, то верхівки дерев. Прикольно було. Страшно? Та ні, не зовсім страшно. Прикольно. Дивись, тобі кажуть, є пропозиція летіти в Маріуполь, ти сидиш 20 хвилин. А що у тебе цей момент в голові? Ти ж розумієш, це ключове рішення може бути в твоєму житті. Чого ти поводився? Допомогти своїй сім'ї, бо то є моя родина, Азов то є моя родина. Була така думка, що можна не летіти? Та ні, у мене з першого, як я погодився, я щось думав, що я виживу. Не знаю чому. Вас летіло 72 бійці, правильно? Ага. Скільки з них вижило взагалі? Небагато полетіло і небагато повернулося. На що був схожий Маріуполь? Ти розказував, що ти побачив дітей, які грали в футбол, поруч були трупи, це взагалі якась жесть. От трошки детальніше розкажи. Ти заходиш, не знаю, посадка в Маріуполі, не думаю, що вона була м'яка. Ага. Що далі? Далі чекаємо, поки нас заберуть. Потім, я не знаю навіть з чим порівняти Маріуполь. Це навіть фото не передасть. То, що ти бачив до і то, що після руського міра. Мертвих дуже багато. Таке, там, де ходили тролейбуси, все розбите, там, не знаю,
на дорозі яма, в тій ямі автівка, коротше, ну, то є треш. І люди всі в основному в підвалах десь сидять, виходять потім такі чумні. Коротше, як якийсь постапокаліпсис. Ти казав, що Silent Hill. Silent Hill Так, такий так. страшненький Так, фільм був. так. А тут це в житті. Угу. Так, реально Silent Hill, схоже було. Було якесь спілкування з місцевими людьми? Вони ж там все одно виходили на вулицю. Вдалося перекинутися словами, що там взагалі? Може дізнатися в них, що, де і як? Та не особо. Була одна жінка, ну, добра. Вона нам, Ірина, вона нам картоплю робила, там таке взагалі супер людина. А так не сильно спілкувалися, бо вони по підвалах, а ми мали свої задачі поставлені. Ну, переживали за них. Була якась така місцями паніка? Тому що я послухав інтерв'ю Торка, послухав інтерв'ю твоє. Тут вже страшно було трохи від слів, а ви це все бачили, переживали на собі. Ну, Торк – то ж мій коріш. Теж хлопець яйця. А, бої за центр, мабуть. Так, за парк. Я тоді трошки сциканув. Але, там було? типа, вони почали сильно пресингувати, і нам треба було повертатися, забрати БК, забрати, коротше, ми відкатувались, постійно відкатувались, тому що сили були нерівні. І так, ми тримали реально дві, здається, армії на собі. Ти кажеш, я трохи ссиканув, я дивлюсь на тебе і розумію, ну, що це має бути якась там реально страшна жесть. Ну так, там кулі летіли скрізь, і я такий в льошку впав. І мій друг підбіжав, типу, блін, вишня, не гані, давай, пішли. Типу. Я такий, ладно, блін, ворчав, став, піднявся, ми побігли далі. Та ні, ми розуміли, куди ми летимо, і ми тренувалися завжди, і до війни. Я маю свою власну зброю, тобто я завжди готовий був до цього. І, ну, не знаю чому, але я знав, що так буде. Так має статись, що не завершиться звичайним АТО. Угу. Що то і буде велика війна. Розкажи трошки про бої в Маріуполі. От, ти мало розказував в попередньому інтерв'ю, що там було от, твоїми очима, там, не знаю, перші півгодини, година, як це все відбувається, таку хронологію, що можеш детально розказати. Мало людей, великий сектор, яким ти маєш тримати. Не було там майже радіозв'язку, нічого. І, наприклад, тобі дають там шматок вулиці, метрів 200, яких ти маєш тримати, 100-200 метрів. І ти маєш на всі 360 бути готовий. Коротше, я не був готовий до такого повороту. Ну, справився, типу. Ні, не справився. Через 1,5 години в нас стріляв танк, і я отримав контузію. Що відчуває людина, в яку стріляє танк? Куди тікати? Бої за вулиці – це от стрілянина просто, чи як це все відбувається? Тому що у вас, я так розумію, автомати, а там все, що хочеш. Так, там танки, БТРи, я не знаю, блін, все, що в них було, всім вони гатили по нас. Ну, у нас що було РПГ там таке, чим могли відбиватись. Ну, а потім авіації, так, почали авіації валити по нас. Угу. Ви дуже довго трималися, якщо так подивитися на ваші сили, їхні сили. Ага. Як це все виглядало всередині? Це якась комп'ютерна гра, коли ти ходиш там, всіх знищуєш і вороги нічого не можуть? Ну, типу так. Серйозно? Так. Ну, якщо людина підготовлена, знає, що їй треба робити, то вона так і виглядала. Угу. Яка ваша була така ключова ціль? У вас полетіло 72 людини, це ж не так багато. Там здоровенна армія. От що ви мали зробити? Таку задачу поставили перед вами? Тримати цю армію на собі. Я так думаю, що так, щоб вони не пішли далі. Як ти отримав перше поранення? Перша то контузія була. Ну, от тут розумію, кульове далі. А далі міна була сюди, то вже коли я типу, безсмертного включив. Що це значить? Ну, типу, режим берсерка, типу, мені пофіг, блін. І все.
Ну я таке в іграх бачив, окей. А як це в житті, поясни? Так як в іграх. Просто ти якийсь заряджений і валиш Так. до кінця. Настрой такий. Перше кульове поранення як трапилось? Це вже Азовсталь. А до Азовсталі ти дійшов Нормально. по суті, цілий, так? Так. Я взагалі без броні їхав. Без? А чого? Ну, бо я був 300, в мене була ця рука поранена. Угу. Я їхав з 300-ми. І перед цим, типу, з Торком зустрілися, типу. А потім Торка загубив, коротше. А як ви міну зловили? Це теж, типу, бої за центр. Ніс цинк для кулемета. І воно ляпнуло. Потім дивлюсь на руку, тут дірочка. Ну, що ви відчуваєте? Тому що Торк сказав в інтерв'ю, що коли є поранення, ти якось не відчуваєш болю. Це тільки він чи Ні, це? тут наче струмом б'є. Наклали турнікет. Вроді норм все було. Адреналін такий валить, от, що не Так. так боляче, не? А потім через певний період часу, коли адреналін спадає, зовсім інші відчуття, не? Так, починається треш. Що ви першим побачили на Азовсталі? Трошки гірше, мабуть, чим Маріуполь. Тому що ми коли тримали місто, ми бачили, як гатять нон-стоп просто по Азовсталі. Ми бачили Азовсталю ці картинки, відео, що скидали. А. От вашими очима, що це було це якісь там темні коридори, трупи, військові. Як це все? Майже так. Так і було. Багато локацій, багато людей, типу, блін. І дійти там, не знаю, 700-500 метрів там, до іншої локації, це, блін, ціла спецоперація якась. Слово таке собі. Ну, блін, В ти там сучасному світі. плануєш, як пройти, тому що там не так, як звичайне місто, і не знаю, там шматки, блін, бетону скрізь валяються, зверху літають крила, типа, які тебе моніторять, ведеться артобстріл, блін, і тобі треба швидко чи в тунель, чи з тунелю, типа, і в той тунель є, коротше, фаби, які фігачать спеціально проти бункерні бомби, які пробивають все, типа, і збиваються. Ну, коротше. Що тобі сказали хлопці, коли вони тебе побачили на Азовсталі? Я думаю, що не очікували цього трошки. Ну, я багато кого знаю, типу, все норм було. Раді були бачити. Сказали, що великі яйця. Що прилетів? Подякував? Звісно. Ну, ти розумієш, це люди, ми ж не мали там з великою землею, ну, знали там, не знаю, це як легенди, поняв, там один Starlink мали, коротше, і там хтось там вийшов, зв'язався з рідні, там прочитав новини, ті новини переходили, коротше. Я робив от відео про Редіса, і я ніколи не відчував, що може бути такий хейт з боку росіян. Було помітно, що як вони пишуть коментарі, як вони його бояться страшно. От ти розумієш, чого? Ну це для них, я не знаю, просто якісь є там Степан Бандера, зараз Редіс, по-моєму. Чого такий страх величезний? Не знаю. Мабуть, людина є на своєму місці. Тому так. Чим Редіс особливий? Тому що я питаю хлопців про нього, і ну ніхто не каже погано, нічого. Так ніхто і не скаже нічого поганого, в нього нема поганих. Нічого не поганого в нього нема. Редіс взагалі колись сміявся? Ну, Так. може. Мабуть, так. Але я того не бачу. Та я навіть не знаю, бо я не так багато його бачив. Розумієш? Дуже багато треба було йти, коротше, щоб потрапити до нього. І то, якщо він не зайнятий був в справах, тому що, розумієш, типу, тримали і Маріуполь, і Азовсталь. Тобто, блін, то є залізна людина, дійсно. Це дійсно людина, яка заслуговує поваги. По відео на Азовсталі ясно, що це було пекло, те, що там розказують, те, що показували, і то, якби у вас був там нормальний інтернет довше, я думаю, що взагалі була б жесть.
От що тебе найбільше вразило? Тому що я чув там історії від Вікіпедії, від Торка, якісь там вірвані шматки рук валяються. От що ти такого запам'ятав найбільшої жесті? Аби люди розуміли, що ви там не просто там відстрілювались і відійшли, а там реально було пекло. Собаці з руцями. Собаки, які носили руки? Ага. Ну такі я собі. Та-да. Щось, не знаю. Шматки побратимів. Таке. Просто валялись? Ну так, ти розумієш, що людина також м'ясо. Вас запитували, там була їжа, не була. В принципі, вже всі про це казали. Розкажи трошки, там була хірургія, так? Ага. Я просто бачу обличчя цих лікарів, ну, по ним видно, що вони реально втомилися жити. І то все, що вони побачили. Вони Як це все нон-стоп відбувалося? робили. Вони працювали просто нон-стоп. Я не знаю, який скіл вони собі не били, блін. Певно, дуже крутий. Ну, там же ж проводились операції, я так розумію, і ампутації, все, що хочеш, Так. дуже тяжкі. Ну, були такі, я окремо був, хлопці там деякі поранені, там тримали мішок там, для ампутованих кінцівок, там все в одному місці, коротше, все одразу. Хтось їсть, там тому ріжуть руку, коротше. Як звучать бомби, коли ти в підвалі? Тому що я чув авіацію, яка просто пролітала там в Київській області в підвалі. Ага. Ну, чесно, можна обісратися. От, Над нами з літав незвички. завжди. Ми коли виходили, 4 авіабомби лежали. І одна біля, там де я лежав, біля нас метрів, мабуть, на 20 чи 15, вона просто впала, не розірвалася. Ну, вони ж I'm lucky. Що тобі снилося в підвалах Азовсталі? Війна. Та і тут снилося, типу, блін, біжиш кудись. Позаду міни взриваються, і ти біжиш, і типу встигаєш в укриття. А буває не встигаєш. Такі різні сни. Я розумію, що ви от такі вже люди, які пройшли війну, у вас почуття гумору, воно зовсім інше. Чесно, це такий чорний гумор. На Азовсталі було місце якомусь гумору? Чи там Чорному ні, наскільки? чорнухою не жартували. Тому що можна було накаркати. Ну, а були якісь жарти, в принципі? Чи все максимальна концентрація, і ти такий Ні, не хочеш? було більше побратимства. От навіть, блін, я не знаю, от як велика родина. Так ставилися до друг друга. Один до одного. От ми з тобою на початку трохи зачепили тему футбольних ультрас, ти сказав, що це родинне. От розкажи, тебе всі в сім'ї топлять за Динамо? Чи що ти мав на увазі? Так, у мене холодильник весь від Динамо, мій дядько одягає там футболку Динамо, там, не знаю, розу Динамо, бере дудку і дивиться футбол. Скільки було вболівальників на Азовсталі Динамо? Вони ж були, правильно? Там бачив, шеврончики були. У мене був цей шеврон, є. Є також, так. Ти з шевроном Динамо летів на Азовсталь? Так. Ну про футбол, я думаю, ви там точно не говорили. Ну, куди? Ні. Ну, ми представляли Київ і свій футбольний клуб. З Ультра з Динамо ще хтось з тобою летів, тому що я говорив з Декстером, він казав, що кілька наших хлопців вони полетіли Так. на Азовсталь. То був я і кілька наших хлопців. Вони повернулись Ще ні. в полоні. Так, я чекаю. Нашим ультра зараз не до футболу, тому що більшість з них на війні. Але знаю, що багато вболівальників досі продовжують стежити за своїми улюбленими командами, тим паче, що зараз повертається українська прем'єр-ліга. Отримувати задоволення від футболу ви можете із нашими друзями компанії Favbet. Залишу лінк під цим відео, але грайте відповідально. Допоможіть собі, армії, ну а вже потім розважайтеся. Ти казав, от ми з тобою переписували, що ти тренував ультрас футбольних. Що ти мав на увазі? А це пацанів наших. Ну, ми робили проєкт «Не панікуй, готуйся». Угу. І окремо ми обирали групу. Що це за проєкт? Розкажи детальніше. Ну, Ви готувалися? Ми знали вже, що буде війна, що війська стоять на кордоні з нашою країною, і нам передавали США, ну всі тоді знали це, що стягують війська, і ми вже думаємо, ну все, то має бути. І ми почали тренувати цивільне населення, як поводитися зі зброєю. Угу. Ну такі
справи там раз на тиждень робили, щоб люди розуміли, що якщо почнеться, типу, день X, день чи не знаю, як його назвати, то треба бути готовим, а не взяти автомат і не знати, де його, куди його. Угу. Не так давно був матч Штурм-Динамо, не знаю, чи ти дивився, не дивився. Суть в тому, що вболівальники приносили два банери. Пам'ятаємо про Оленівку і банер присвячений теж Азовсталі. Пам'ятаємо полонених, щось в такому дусі. І ці банери забрали європейці. От не пропустили їх. Чому? Я не розумію. Я собі так ще думаю, що в них така політика, ніби вони розуміють, що Азов це круто, з іншого боку, вони Азов продовжують боятися. Бо, наприклад, є TikTok, є Instagram, ти часто виставляєш пост, нам завалили, по-моєму, 5 тіктоків, тому що ми постили про Азов. І, типу, вони пишуть пропаганда, тероризм. От ти розумієш цих європейців, які так хочуть і туди, і сюди? Ти можеш пояснити, що таке Азов? Ну, от раз, хто ви такі, чим ви займаєтесь? Професійно підготовлені військові, які живуть, отримують зарплатню, не знаю, нон-стоп тренуються, щоб боронити нашу неньку Україну. Ти розказував про свої татушки? Ага. Що в тебе там половина карти України. Не карти, а чи історії України. Це ти так сказав до слова, чи реально у тебе там багато символів України? Ну, в мене ж цей лев короля Данила Галицького. Це, мабуть, дід передав, знаєш. Завжди там в дитинстві приїжджав до діда в село, і він там цитував Шевченка, там, мабуть, дід, мабуть, родина. Та я не знаю, якщо ти обираєш свою країну, якщо ти можеш принести жертву своє життя за свою країну, то ти маєш знати, за що ти приносиш цю жертву і хто були твої пращури. Якщо говорити, повернутися до теми Маріуполя, то як ви так довго трималися? В чому був секрет? Тому що техніки було в рази більше, авіація це вже там розкриває фактично, розв'язує руки. У вас по факту майже нічого, і це все зменшується. Як так довго трималося? Тому що я читав, там і британська розвідка, і американці, вони реально були в шоці, типу, що це неможливо, а потім вони просто дивувалися кожен день. Та ні, ми всі козацького роду. Як Сірко взяв Дюнкерк? Те ж саме, блін. Вся Європа не могла взяти Дюнкерк, блін, Сірко з козаками взяв. Як? Мабуть, так і ми саме. Ні, ну, звісно, вони були кручі. Вони були кручі? Козаки так. А чого? Та я не знаю, чи вони були кручі після того, що зробили ви. Ну це ж, знаєш, типа, ставиш собі, типа, когось вище. Там от мій дід був кращий, ніж я. Там і батько скаже, типа, ні, я був типа гірший, мій батько був кращий. Завжди так. От поясни, для тебе Азов – це така сучасна козаччина, я так розумію? Так. Ви кайфуєте від того, що от була історія, це славетна козаків, пройшли століття, і ви по факту її продовжуєте? Звісно, звісно. Ми лишимо свій слід в історії України. Ви вже це зробили? Це кайфово. Ти бачив Оленівку, терористичний акт. Як ти думаєш, для чого це? От що вони цим виграли? Вони скривають. Вони хочуть скрити катування. І що вони роблять? Ну, реально, я вчора на конференції це казав і буду казати завжди, що Росія – то є держава-терорист. Донести до всього світу, що то є терорист. Людей, які хапанули горя, можна так сказати, блін, дуже багато. Які сидять, не доїдають, блін. Це схоже на якийсь освенцінг, я не знаю, якісь, знаєш, табори. Якісь сталінські репресії, може отак. Ти бачив фото зараз Маріуполя, що там? От, я бачив, писали, от Маріуполь після звільнення. Ну, так. Там одна вулиця лишилась, типу, більш-менш в такому стані. Я бачив, там така зупинка автобусна, і ззаду будинки просто... Ага. Просто їх вони нема. Теж, мені здається, хочуть
Кидали бомби, щоб скрити свої злочини, щоб не лишилося нічого. Під час Азовсталі постійно говорили про деблокаду. Можливо, вона неможлива. Ти як військовий розумієш, це можна було втілити в життя, чи це фантастика була? Ні, ну звісно, я сподівався спочатку, що все буде ок. Я до кінця сподівався, що буде все ок. Але потім, коли зрозумів, що ми в потрійному кільці, там ніфіга не вийде. Як ти думаєш, чого не ризикнули з деблокадою? Це поклали би просто дуже багато людей? Так. Що ти морально відчуваєш, коли розумієш, що по факту тебе принесли якби в жертву? Ну, ти сам фактично себе приніс. Був би, може, як Бандера, якщо помер, не знаю. У нас, на жаль, так, людей цінують, коли не помирають чомусь більше, ну, дай Бог, що ця історія помінялася. Для Як мене письменників, знаєш, типу, і там художники якісь. при житті ти ніколи не Так. був треба, а після життя ти великий. Азов для мене це така от, ну, реально еліта, ну, лише Збройних сил України. По факту зараз, я не знаю, хто потужніші війська, ніж ви, хто з таким досвідом у світі, як ви. Розкажи мені про ці бої в Маріуполі. Я не кажу про кількість росіян, а от їхню якість. Ми знаємо, як воюєте ви, як воюють оці росіяни. Вони хоч щось вміли? Ну, на рази, не знаю, навіть з калічною ногою зараз чисто на стрілкатні нефіг делать. Дай якось одну ситуацію, аби зрозуміти, що росіянин не вміє воювати. Та вони бігають отак, як баранчики. І все. Ніякої тактики, поведінки, комунікації зі своїм підрозділом. Вони просто біжать. Біжить собі статко маленьке і біжить. Ну, біжить, я так розумію, не добігає часто статку. Звісно, не добігає. Наскільки багато там загинуло росіян? Тому що вони так хваляться, ми взяли Маріуполь, але ж вони не кажуть, якою ціною вони його взяли. Блін, я не знаю навіть. Це схоже, мабуть, за форсіровані битви за Київ в Другу світову. Мабуть, так. У них тактика ж не міняється. Просто загнали, їх перебили, давай нових. Так. Тих набили, наприклад, ми набили, вони знають, куди йде розчот їхній, і вони туди артою починають валити. Бувало таке, що навіть ті, що не встигли добігти померти, ті вже фігачать артилерію. Ну, а ти розумієш цих ідіотів, які йдуть, ну вони знають, що їх там покладуть, якщо не чужі, то ще свої зверху завалять артою. Ну це ж треба бути дебілом. Ну, блін. То я не знаю, як їх назвати націями. Я не знаю. Чесно. Чим вони там здравого смисла нема зовсім. У тебе зараз реабілітація, поранення важке ноги. Як воно трапилося, коли? От розкажи про це. На Азовсталі це вже до, може, 2-3 тижні до виходу з Азовсталі. Кульове ми пішли лутати їжу собі і побратимам. І вони прострілювали і поцілили. Ну, на Азовсталі така кількість поранень на ноги могла бути і смертельна. Ні, у мене круті побратими були. Витягнула. Так. Я знаю, що все одно дуже багато, як ми кажемо, героїв, да, після смерті їх визнають. На жаль, на Азовсталі теж померли хлопці, їх було багато. Ага. Ти можеш про кількох розказати, от тих, яких би ти хотів, щоб люди пам'ятали, щоб люди про них знали? Може, якісь їхні історії? Сергій Скальд. Він письменник був, вірші писав. Здається, кіборгом був, тримав Донецький аеропорт. Ну і вирішив полетіти з нами. Він був азовець теж? Ні. З правого сектора, здається. Як загинув, ти знаєш? Йому куля потрапила під бронік, отак от включить. Тупо не пощастило, страшно. Не фартануло, ну але він вірші писав такі там про Вальхалу завжди. Угу. Ну він отримав те, що хотів. Як ти дізнався про те, що ви будете виходити з Азовсталі?
Тому що от, тут така інформаційна була, як то кажуть, нерозберіха. Ніхто не знав, що відбувається, думали, що це буде евакуація, от реально вірили, говорили про цю екстракцію, вийшов по факту полон. На жаль. Як вам про це сказали? І як ти це сприйняв? Дізналися, я не знаю, я тоді на залізації був, я вже був поранений і лежачий, від мене мало що залежало. Ну, сказали, виходимо, значить виходимо, що робити. Ну, вийшли. Я не знаю, чи це рішення приймав Рейдіс, ми не будемо зараз це тут обговорювати вже після того, коли все закінчиться. Були люди, які от були проти, які хотіли там до останнього залишатися? Мабуть, так, мабуть, було. Що ти хотів? Ну, бо розуміли, до кого ми йдемо. І розуміли, хто ми, і типу, блін. What the fuck. Що ти відчував? Ти хотів виходити вже? Ти кажеш, я був поранений, мало толку було. Ти хотів вже піднятися, там, хоч сонце побачити? Мене винесли на гору, сонечко. Я летів вже туди 28 березня, здається. Ну, ще так, сніг трохи падав, а тут вже все цвіте, все кайфово. Страшно було от, змиритися з тією думкою, що ти можеш потрапити в полон, що ти швидше всього там і будеш? Тому що вірити росіянам, що це буде евакуація, ну, ми вже їм багато вірили. Блін, ну, друже, ну, після Маріуполя і Азовсталі я не знаю, чим можна ще лякати. Вже якось до життя цінності по-іншому трохи відноситься. Ну я ж був лежачий, розумієш? Ну це, щоб мене катувати, я не знаю, блін. Там же ж відморожених вистачає. Ну так, ну мені фартило. Ти казав, що коли дізнався про евакуацію, я так розумію, що в тебе були думки про там, самогубство. Це було до Ну звісно, вони ж бувають у всіх людей. Психологічний цей тиск, що нічого не міняється кожен день. Лупасять, і ти вже поранений. Так. Почав думати про маму, про дівчину. Коротше, думаю, блін. Якщо так, то буде ще більше горя. Ну, за них і за побратимів, думаю, блін. Мене завжди оточували кайфові, добрі, щирі люди. Ну от завжди, я тобі чесно скажу. Типа, взять того шторка, типа, блін. Мене бачили, не знаю, років 5-6, мабуть. КМБ проходили, він спав згори, а я знизу. І він мені печиво давав в ничку, щоб ніхто не бачив. На перший поверх. Ну так. Ви знайшли місце, де ви бачите Маріуполя Азовсталь. Там багато таких людей було. Розумієш, всі типу, в одному місці одночасно. Ти якось жартував в інтерв'ю, що я от, не скоїв те, про що так прошмигнула думка, бо я так би не потрапив в Вальгалу. А, так, ну да, так. Ну ти віриш у Вальгалу? Звісно. А чому, поясни? Ну ти ж не один такий, вас там багато, так розумієш, що вірять в Вальгалу, потойбічне життя воїнів, які героїчно загинуть. То я так думаю, що і козаки в то вірили, і всі воїни в то вірять. Більш, ну, здається, я десь читав, що більше 80 чи 70% в світі воїнів вірять в це. Ну, Вальгала – це ж такий, я так розумію, великий зал, де є Бог Одін, вони там п'ють медовуху, їдять свинину. Але там була така фішка, що вони щодня б'ються насмерть, помирають або не помирають, воскресають і кожен день це роблять. Сміються. Да, ну, тобто вони кожен день вони по факту можуть померти, б'ються насмерть. Я що питаю, ти потрапив в Маріуполь, так, де можна було померти будь-яку секунду. Ти відчув, що ти на своєму місці? От наскільки ти зрозумів, що ти готувався до цього все життя, що ти там, тобі там комфортно або не комфортно? Там кайфово було. Чого кайфово? Ну просто кайф. Ти все, чому ти тренуєшся, ти можеш втілити. То є добро, бо ти борониш свою землю. А чого кайфово? Тому що ти не перший, хто так каже, і мене дуже дивувало, коли люди кажуть, це була моя мрія, я просто хотів туди. Мабуть, ми схожі всі. У вас є страх? Хто сказав? Деаматон, здається, тренер Тайсона. Так. Труса і чемпіона об'єднує одне – це страх
Просто той, хто трус, піддається йому, а чемпіон вміє їм користуватися. Момент, коли вам реально було дуже страшно. Був такий на війні? А це останнє поранення, мабуть. Я вже кажу, то все. І мій побратим каже, ні, ніфіга не все, ми тебе витягнемо. Ви в інтерв'ю згадували, що от росіяни сказали, коли вже виходили, так розумію, там в лікарні були, що ви класно воюєте. Так, В було якій таке. формі це вони подавали? Тому що визнати це, не кожен визнає. Ну, це там одиниці були з них, там, які ще вірять, там, не знаю, в офіцерство якесь. Це одиниці. І, ну так казали, що вони пройшли багато війн, типа, ми нормально навалювали. Як відбувалася ця евакуація? Як нам описували і як ви прийшли там, розумієте? Була перевірка, вас щось запитували, показували, тату дивилися, як вони люблять. Як це все було вашими очима? Ну, роздивлялись татуювання, питали, що то значить, таке. А чого їх ця тема з тату так чіпляє? От вони хочуть А щось знайти. вони не розуміють, є два поняття. Одне слово націоналізм, а друге нацизм. І в них воно якось разом. Хоча російський націоналізм для них це величезна гордість. Це нормально. Ну так. А чого ви так от любите татушки? Не тільки про вас, а там азовці всі у вас там ручки забиті, багато всяких символів. Я знаю, що і футболісти це, в принципі, люблять. Ну так. Але, до футболістів там ніяких питань ні в кого нема. Там Рамос забитий, окей. От чого ви так любите? Показати щось, якісь символи? Звісно, попонтувати. Серйозно? Не знаю, як інші. Я роблю тату, там, щоб щось дійсно для мене було важливе. Угу. Там, не знаю, ця рука в мене там повністю вся Скандинавії. Що значить татушки? Це я не знаю, там Фенрір, то син Локі, який має з'їсти сонце. Різні таке. А що вас ці черті російські питали про тату? Десь намагались знайти там свастику постійно, ще щось. Ще там, я не знаю, за герб короля Данила казали, це СС Галичина. Я говорю, окей. Я говорю, до речі, вони ж герої України, ви знали про це? А вони такі, в смислі? Я говорю, да. Так от. Це правда, що коли ви виходили, у вас росіяни питали, і ви перейшли на українську мову? Хочу зовсім відмовитись від російської мови. А чому ви тоді перейшли на українську? Навпаки, коли така стресова ситуація, знаю, українці переходять на російську, я їх розумію, вони хочуть вижити. Розумієш, те ж саме. Вони охерели? Ну, сказали, що раз скажеш, типу, на своїй телячій мові, буду піздити. Ну так. Я так Дословно. розумію, що ви все одно говорили далі українською. Ні, я потім перейшов на російську, бо я не хотів. Я і так знав, де я знаходжусь. От тема мови дуже важлива. У нас є такі зірочки в українському шоу-бізнесі, які продовжують говорити російською, і вони кажуть, ми говоримо ради наших мальчиків, які там в окопах, теж говорять по-русски. От, для мене це чиста маніпуляція. От, що ви скажете в мовному питанні? Треба переходити повністю на українську? Особливо там людям публічним. Та я навіть не знаю. Ну, це особисто моя думка, що до себе, не знаю, може мій дід, бо він кожен рік, коли я приїжджав в село, казав, типу, Дмитро, коли ти зі мною будеш розмовляти рідною мовою? Може, я не слухався до свого діда, не знаю чому, але вважаю, це рідна мова. Друзі, не забудьте підписатися, тому що моя проміжна ціль – це 50 тисяч підписників. Зараз ви підписуєтеся набагато активніше, тому величезна вам подяка. Сподіваюся, 50 тисяч вже буде наступного місяця. А ще передаю вам привіт від грузинського легіону, від командира Мамуки. Ви багато донатили, тому вам величезний респект. Цього разу я збираю для сил спеціальних операцій, це 8-й полк,
Хлопцям потрібне авто, Starlink і хороший дрон. Тому залишу для вас QR-код на цьому відео і реквізити під відеоматеріалом. Що таке для вас російський полон? Ви не потрапили прямо в полон, так розумію? Це було таке більше як лікарня якась чи що це? Як там ставилося? Дитячий піонерлагер, можна так назвати. Зробити просто стабільними, щоб ми не померли. Вийти ти не можеш, ти маєш лежати, там, просиш дозволу в туалет, якщо ти ходячий, якщо ні, то лежиш. Ж є росіяни, є так звані там ДНРівці, ЛНРівці. От, вони якось по-різному ставляться до українців? Та я навіть не знаю, типа, росіяни то окупанти. ДНР то зрадники. Хто гірше, як думаєш? Таке питання теж дискусійне. Мені здається, свої гниди гірше, ніж окупанти. Ну, того ворога, хоча б ти знаєш історично, що він є, а тут вийшла така підстава. Вже те, що ти казав, що медсестри боялися дивитися в очі. А чого? Я не знаю, то в Новоазовську було. Ну, вони там, досматрювали мої поранення, більше татухів, я не пам'ятаю. Забрали в мене мої ліки, знеболювання. Думаю, що таке, що ви робите? І вона така, не дивись на мене. А що я вам зроблю? Просто не смотри мені в глаза. Ну окей, не буду. Що вони думали, що у вас якась там чорна магія чи що? Там, мабуть, бо я ж, весь в рунах. Який для вас був такий найскладніший момент в цьому закладі? Я подумки завжди, спілкувався з мамою. От більше з мамою. Бо там ти не маєш можливості спілкуватися з побратимами багато і ти будуєш свій світ в голові більше. Наскільки ви вірили у те, що вас реально обміняють, що все буде добре? Було таке розуміння? Підсвідомо так було. А те, що мені казали завжди, що ні, вас не поміняють, ми вас розстріляємо через день розстріл. То ні, я вірив в Україну, я завжди вірив в Україну. А хто казав, що ми вас розстріляємо? Та приходили, ми ще були в цьому інформаційний вакуум, я це так називаю. Не знали нічого, ні як, ні хто, ні де. І вони кожен день от це місто вже наше, ми взяли то місто, ми взяли то, у вас лишиться тільки Київ, і то ненадовго. Розкажи, як ти про обмін дізнався, і як відбувалася ця процедура, наскільки це складно було, тому що знаю, інколи хлопців відправляли, потім вертали назад, і так по 3 рази було. Як у тебе? Нас не міняли, а потім 4 ранку, здається, зайшли, назвали моє прізвище, вставай, збирайся, поїдеш. Я думав, що ми не сюди їдемо, на велику землю. Ми в Оленівку. Ти розумієш, чому вас відпустили? Ні. І досі не розумію. Подиви на мене, як мене можна відпустити колись. Я просто так не розумію цей принцип. Та? Одних відпускають, ті, що в Оленівці, взагалі теракт, частину тримають. Яка логіка в цьому? Те ж саме, не знаю. Як тебе мама зустріла? Вона ж вже знала, де ти, я так думаю? Знала з новин. І Катя дала мені телефон, і я кажу: привіт. Як мене мама зустріне? Як мати зустрічає свою дитину? Круто було все. Коли ти останній раз сльозу пускав, таке було? Пам'ятаєш? Навірно, коли з мамою розмовляв по телефону. Микита Ноточій сказав, що вони цих людей знайдуть. Ти вірився, що це можливо? Знайти тих, хто влаштував. По суті, розправу показову, це ж не на полі бою. Звісно, звісно, вірю, що ми знайдемо. Ми всіх знайдемо.
Ти розумієш цивільних людей от в Києві? Тому що те, що було в Маріуполі, те, що на війні, те, про що там, ви думаєте, військові, те, що звичайні люди, ну, це такий зовсім інший світ. У вас проблеми глобальні, там, вижити, а в людей там щось купити, там щось забув, ну, такі кайфово. дрібниці. Скажи кайфово. Коли люди, не думають про війну. Ми маємо про неї думати. Ми заради цього і воюємо. У тебе не було такого зламу, що ти приїхав, а тут? Ні, кайф, наоборот, Прикольно. кайф, да, це прикольно. Що- Що люди не відчувають те, що було в Бучі, але мають пам'ятати, якою ціною. Як ти зараз спиш уже в Києві? Краще з цим? Краще. Нормально. Нема там біля подушечки пістолета чи такого, тому що знаю, практика часто у військових, які Ні, в повертаються. мене ж є своя власна зброя. У мене все чітко, все законно. Як ти думаєш, як військовий, коли закінчиться війна? Це таке дурне питання максимально, а ти там не Арестович, який буде прогнозувати. Ні, я не дай буду Бог. того казати, я не знаю, дійсно. Може нам нададуть таку зброю. Ти на 100% впевнений в перемозі. Звісно, по-любому. А що буде з Росією? Ти думав про це? От що ти хотів би? Хай живуть собі за парканом. Слухай, вони прям привикли до царів, своїх царьків, живуть з ними, гнуть під них спину, батрачать, їм добре. По історії, якщо взяти, то знаємо тут там з батраків, не знаю, Шевченка ж продали. Він викупив себе. Він повернувся до Києва як вільна людина. Зійшовши з парому, здається, на Подолі, з 2 гарними дівчатами в полушубку і з сигарою в роті. Я думаю, це круто. Тільки скажи чесно, якщо б відмотати зараз час назад, і тобі кажуть, є можливість Я б зробив те саме. полетіти в Маріуполь, Так. ти не передумав? Ні. Ти скажений. Дякую. А чого ви такі, ну, вибачте за слово, відморожені? Ну це круто, чесно, я вами захоплююся. От, де це береться, це така сміливість? Не знаю. Мабуть, в генах. Може, і в тобі є. Ти звідки знаєш? Ну, не знаю, біля мене там впало за 100 метрів пару ракет, я трошки... Ну, воно знаєш, коли ти цивільний, це супер незвично, це максимально якось, ти не розумієш, звідки, куди йшов. Ну, а у вас там не пару ракет, а пару сотень, напевно, в день. Да? Звикаєш, до всього звикаєш. Ну, це теж правда. Я тобі бажаю здоров'я. Дякую. Ти вже думав, що ти будеш робити в майбутньому, коли залікуєш ногу? Я ж військовий. Буду займатися тим самим. Окей. Вставай на ноги, чекаємо твоїх хлопців в Україні. Дай Бог себе. Дякую. Дякую за інтерв'ю. Азов, якого так боялися росіяни, став символом нашої країни. Я вірю, що герої мають повернутися додому. А ви, друзі, підтримуйте їх інформаційно, вподобайте це відео, якщо воно вам сподобалося, прокоментуйте. Ну і звісно, що поширте його, аби цю тему не забували якомога більше українців. У коментарях напишіть, що ви думаєте про Дмитра, про його історію. Він усе почитає. Я думаю, що йому як мінімум буде приємно.